Служіння героям, які взяли на себе відповідальність і місію врятувати Україну, називають капелани своє завдання. До капеланської служби Тернопільського територіального підрозділу добровольчого українського корпусу «Правий сектор» вони записались добровільно. Говорилося як? Браття, маємо героїв. Маємо героїв, які віддають своє життя. Хто, як не ми, маємо? Якщо не підтримати, хто їх підтримає, як не церква? І тому, власне, оці капелани, які тут присутні, це є добровольці, священики, які зголосилися допомагати саме в добровольчому українському корпусу. До капеланства запрошують священиків усіх християнських конфесій. На фронті, переконують, довіру викликає насамперед щирість того, хто прагне допомогти. Людина, яка була перед лицем смерті, вона завжди нещирість вона відчуває, і вони з такою людиною просто не хочуть мати справи. І не важливо, яку ти конфесію представляєш. Головне, що ти там і ти хочеш бути з хлопцями, хочеш їм допомогти, вони це зразу відчують і підуть на зустріч. Алкоголізм, зрада рідних, депресія – це проблеми тих, хто сьогодні тримає зброю. Та найголовніше, вважає капелан Василь Баглей, відсутність духу. Найновіші зразки американської зброї не допоможуть тим, хто не розуміє, що він робить на фронті. Я думаю, що найбільшою проблемою, з якою стикається українська армія, можливо, не в такій мірі, як правий сектор, бо люди мотивовані. Це загальна мотивація, заради чого я туди маю йти. Подивіться, зриваються хвилі мобілізації, не дотягуються мобілізаційні планки. Чому люди не хочуть йти воювати? Вони не мають мотиву. Ці люди, яких ніхто не виховував роками, тому що держава про це не дбала, навпаки, вбивалось все, що є українське і героїчне, і так далі. І ці молоді люди, яких там якимись невідомими способами заставили йти в цю армію, вони не знають, заради чого вони там є. Вони не знають, заради чого вони воюють. Підняти дух українців, створити мотивацію і координувати її – таке завдання ставлять перед собою тернопільські капелани.